Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. В ефірі програма «Акценти». Гість студії сьогодні – голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. Вітаю вас. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Михайле, спочатку поговоримо про другий рік вашої каденції. Він уже завершується. Що було для вас цього року найскладніше? Я думаю, що це не секрет для всіх. Ми в цьому році пережили, напевно, що найскладніший рік в історії нашого життя, в нашій пам'яті, нашої державності. Це рік війни, повномасштабної війни, такої, яка захопила всіх. І тут не може ніхто стояти осторонь. Тому Тернопільщина теж прийняла на себе гідно цей удар. І наша область робила все для того, щоб в тій війні якомога швидше ми перемогли. Починаючи з того, що ми займалися як область, тилова область, яка поселенням переселенців, їх годували, забезпечували всі необхідні, створили гуманітарні штаби, передавали цю допомогу на схід. Ну, а також, звісно, формували загони територіальної оборони, допомагали нашим військовим, купували їм все необхідне, починаючи там від автомобілів, бронежилетів, касок, одягу і все іншого, квадрокоптерів і так далі. Це все забезпечувало на схід. Тому я вважаю, що Тернопільщина в цьому плані і особливо обласна рада робили все, що в їхніх силах. Ми працювали 24/7. Наші комунальні заклади постійно приймали. Це більше 100 000 переселенців, яких ми прийняли. Тобто осібно ми там є декілька тисяч це було, проживали в наших закладах, яких ми годували, забезпечили всім необхідним. Тому особливо зараз в зимовий період, коли стала трудність з опаленням, освітленням, перебої енергопостачання, це і доставка, пошук тих генераторів. Всі наші заклади комунальні ми практично перевели на генератори, особливо це заклади охорони здоров'я, освіти і так далі. Тобто ті, що ми купували і за бюджетні кошти, в першу чергу, ну і звісно вже за благодійні гроші. Це дуже багато нам вдалося, цих генераторів придбати за якраз приватні кошти, за благодійні, яких зараз є в закладах наших комунальних. Як швидко вдалося налаштувати цю роботу, аби всі почали працювати злагоджено, комунальні установи розуміли, що їм робити, як приймати, розселяти переселенців? Перший тиждень війни був дуже складний і зрозуміло, що дуже важка була там комунікація, але всі інтуїтивно працювали 24/7, постійно були на зв'язку. І я хотів би відзначити, що наші комунальні керівники теж справилися. Тобто ми створили при кожному закладі гуманітарний штаб, де люди там плели сітки, так, готували їсти, збирали допомогу, передавали нашим військовим. І це тривало до безперебойно. Так само і зараз, коли ситуація така непроста, так, але у нас є можливість, ми забезпечили все ж таки генератори максимально, стараємося забезпечити всі заклади, те, щоб дійсно працювало безперебійно. Ну, але звісно, що кожен раз все нові випробування, які випадають, ми мусимо шукати шляхи, як їх вирішувати. І я хочу сказати, що нам вдається. У цьому році ви вже провели останню сесію Тернопільської обласної ради. Про що говорили, які були звернення до парламенту, Кабінету міністрів, загалом розкажіть. Знаєте, цей рік у нас були великі плани. Ми думали, що в цьому році ми збудуємо дуже багато крутих, класних таких закладів, які потрібні буде для нас. Це починаючи з освіти, це ремонти шкіл, садочків, це будівництво нових комплексів, спортивних комплексів, це будівництво льодової арени. Це те, що ми заклали кошти і під що планували. Це реконструкція і будівництво біатлонної бази. В цьому році порядка там 160 мільйонів, це 220 мільйонів у нас було льодова арена заплановано. Тобто великі кошти, які ми сподівалися в цьому році вкласти в область. Але війна внесла корективи, тому ми змушені зараз продовжити жити в військові часи і зовсім інші кошти вкладувати, в першу чергу, в Збройні Сили, в нашу безпеку. На останній сесії ми розглядали багато питань, і багато питань, які стосувалися життєдіяльності нашого краю, наших закладів, комунальних наших закладів, починаючи там і охорони здоров'я, закладів реабілітації, це які дають допомогу нашим військовим, особливо які потрібна комплексна реабілітація після, наприклад, лікування там чи після важких операцій, які були поранені під час битв, то вони проходять в наших закладах. І відповідно це зміни статутів, це технічні такі моменти. Це щодо комунального майна, щодо оренди, щодо там ухвалення програм, наприклад, для дітей програма там харчування, то особливо є учасникам, які зараз є на фронті, там військовослужбовцям, їхні діти безкоштовно в наших закладах можуть харчуватися. Так, ми ухвалили таке важливе рішення в цьому році. Це вже 60 наших
тернополян, які отримали звання почесний громадянин області, правда, посмертно. І, на жаль, це всі, хто загинули, які віддали життя за Україну. І ми в кожного хочемо шанувати. Тому, окрім цього звання почесного громадянин області, там ще йде до нього, окрім відзнаки, нагороди, йде грошова допомога в вигляді 65 тисяч гривень. І відповідно, ми 51-му вже вручили, і ще на сесії ще 10 чоловік, оце останні сесії ми проголосували. Сподіваюся, в наступному році ми цю програму знову відкриємо і продовжимо, тобто тих будемо далі комісії працювати і встановлювати нашим героям почесне звання громадянина області, та дійсно захисникам, які віддали життя за Україну. Тому на сесії було багато питань, які голосувалися, які стосуються господарки щодо нашої роботи, наших закладів комунальних, щодо там кадрових питань і так далі. Але, кажу, так само, крім того, ми ухвалювали, наприклад, такі рішення, як звернення до органів влади, так, до багато звернень стосувалося, наприклад, там щодо Московської церкви, так, заборони цієї церкви, ухвалення нашого закону, який, до речі, свій час ініціювала «Свобода» ще в березні, початку цього року, після повномасштабного вторгнення, 7204, наш законопроект, який Оксана Савчук, депутатка від «Свободи», зареєструвала в парламенті. Але до сьогоднішнього дня цей законопроект, на жаль, ще не ухвалений. Ми питання лаври нашої ініціювали, передачі її українській церкві, розірвати угоду з московським патріархатом. Так? Ми зверталися інші питання, наприклад, такі щодо діяльності ОПЗЖ, так би мовити, п'ятої колони, заборони цієї партії, а саме основне, що всі, хто були в цій структурі, щоб вони були заборонені їм брати участь в життєдіяльності керівництві країни, та, на випадку, це обиратися на обрані посади, а також на державні посади. Тому дуже багато звернень, яких ми ініціювали на сесії, депутати підтримали. Хочу детальніше вас запитати, от як ви обираєте, кому надавати, наприклад, ці премії? Чи ви обираєте самі, є спеціальна комісія, чи родичі до вас звертаються? І, можливо, відкрита секрет, яка це сума, на що вони її можуть витратити? Отже, там процедура наступна. Працює комісія. І комісії надходять документи, подають, тобто це громадські організації, або там мають право родичі подавати, будь-хто подає документи щодо присвоєння звання почесного громадянина області, але вони вивчають, звісно, що людина відповідає по всім вимогам, і тоді комісія затверджує. Якщо комісія погоджує, далі ми на президії обласної ради йде голосування, і тоді президія голосує, що погоджує, що якщо цей кандидат, ну, людина за пропозицією президії обирає і набирає відповідну кількість голосів, тоді це питання виноситься на сесію, і сесія затверджує. Тобто така процедура досить складна, досить довга, і таким чином лише тоді присвоюється звання почесний громадянин області. Також було таке цікаве питання на сесії, питання купівлі вогнепальної зброї для самозахисту. Ви також подали звернення. Є законопроект в парламенті зареєстрований про те, що в першому читанні навіть проголосований, дати право громадянам на придбання вогнепальної короткоствольної зброї для зберігання її вдома. Це має велике значення суттєве, тому що, на жаль, але ми сьогодні, навіть в стані війни, українці не мають права на самозахист, на придбати вогнепальну зброю. Я вважаю, що в багатьох країнах є таке право. І сьогодні, коли особливо це було на початку війни, коли повномасштабне вторгнення, так ми розуміли, наскільки важливо вміти поводитися зі зброєю, мати її, цю зброю, мати навики і мати можливість для самозахисту. Знаєте, я завжди був прихильником і буду прихильником володіння вогнепальної зброї. І я сам її маю, там і декілька одиниць, так. І тому вважаю, що це кожен, ми живемо в такий час, що сьогодні кожен громадянин має це вміти, мати і знати, як нею користуватися. Тому що ніхто не застрахований, і саме основне, знаєте, в нас є основні три служби, якими ми користуємося послугами. Там, наприклад, коли ми звертаємо пожежу, так, 101 телефонуємо, то відповідно, поки приїде пожежна машина та автомобіль, то ми користуємося вогнегасником, так? Угу. Тобто це, як би мовити, такий вдома є. Такі якими цікаві паралелі проводити. Такі паралелі, так. Коли ми викликаємо швидку, 103, так, то поки прийде швидка, ми користуємося аптечкою. Тобто у нас, якби, це теж, яка перша надає нам можливість. Поки прийде поліція, то треба почати стріляти. Не, поки прийде поліція, ми маємо дати можливість людині себе захистити. Добре, дякую. На це Різдво ви зустріли у Бахмуті на Донеччині. І чому туди їхали? Чи, можливо, нелячно вам було їхати на лінію розмежування?
Що відвезли, привезли, може, якісь вітання? Справа в тому, що я їздив, цю поїздку вже готував і раніше, але зв'язку з сесією всім і відкладали її, так, і ми вже прийняли для себе коли рішення їхати якраз на Різдво, побути з нашими захисниками. Тобто ми підготувалися досить відповідально до цієї поїздки, ми купили 3 автомобілі, ми купили багато там смаколиків і непотрібних їм речей, квадрокоптери і багато інших таких, те, що було замовляли наші хлопці. Окрім того, я мав змогу нагородити знаками різними, тобто це і орденом Ярослава Стецька, це і золотим значком області нашої, це цінним подарунком, годинником голови обласної ради, це всіх наших захисників, ну, які принаймні там зараз на передовій захищають Україну і ризикують кожен день своїм життям. І я побував, дійсно, вдалося об'їздити в багато точок, які починаючи там від Лимана, Торець і в самі навіть Бахмут. Це ви були якраз 25-го на Різдво? Це 24-те, 25-те, 26-го. Це, тобто три майже три дні. Так. Ну так, повноцінних 2 дні там і це. І третій день то вже може верталися, вже не ночували. І відповідно. В якраз цей період ми від'їздили, були в Карпатській Січі, там наших провідували хлопців батальйону «Свободи», я їздив 10-ту окрему штурмову бригаду, 5-ту окрему штурмову бригаду, і тернополяни якраз ми там відзначали і привезли їм відповідно там автомобілі, 3 автомобілі. Вони, звісно, вже були дуже задоволені, дякували. Окрім того, там якісь різдвяні кошики їм привезли. Хлопці були приємно здивовані. Тобто хоча б трішки дати їм цього свята, тому що постійно життя в стресі, постійно ти в таких умовах, там на передовій чи в тих бліндажах, це дуже важко. Тому те, що влада про них пам'ятає, те, що, наприклад, до них приїжджає там очільник обласної ради, це має в них велике значення, тому що розуміють, що вони не забуті, що про них думають, і це для піднесення бойового духу, я вважаю, це дуже правильно. В'їздив до самих хлопців, які стоять в Бахмуті, і безпосередньо місто, на жаль, ну, просто враження такі депресивні, тому що дійсно місто зруйноване, його практично немає. Так? Там все палає, вікна повибивані, люди там практично не живуть, в лінії там ці самі дроти, там тролейбусні лінії всі порвані, там комунікації теж знищені, там універмаг, місцева рада, все це зруйновано, спалено, там вщент, постійно вибухи, постійно взриви, десь з боку щось прилітає, і ну, реально це місто для життя неможливо. Тобто на сьогодні, тому зрозуміло, що прийде час, коли ми виграємо цю війну, то ми відбудуємо кожне місто, не тільки Бахмут, а всіх міста, які були зруйновані. Але сьогодні розуміється, що Бахмут – є така, знаєте, східна фортеця. Там зосереджено основний напрямок просування ворога, там, де основне протистояння, там, де стримування наших якраз військ. І тому хлопці там стоять дійсно як граніт, як скала, вони незламні і їм дуже важко. Тому, кажу, тисну кожному руку, схиляю перед кожним голову і з нашим захисником, захисниці, які сьогодні на передовій, це дуже важко, повірте. Тобто навіть декілька днів побудеш, там ти зовсім міняєш свою картинку, розуміння, а якщо там постійно перебувати. Тому маємо допомагати їм все, що в наших силах. Тобто армія самотужки не справиться. Знаєте, що в свій час Наполеон казав, типу, не завжди достатньо власної армії для захисту своєї країни. Але якщо з армією власною буде її народ, так, то тоді цю державу ніхто не завоює. Тому ми маємо бути сьогодні одне ціле з армією. Ми маємо допомагати їм, підтримувати, все робити. Тоді ми вистоїмо і переможемо. Зброя потрібна, багато зброї потрібно. На жаль, немає цієї зброї. І це Залужний в останньому інтерв'ю про це говорив, що якби Америка нам те, що обіцяла, дали, то ми, звісно, вже війну давно закінчили. Тобто це, ласка, тих 300 танків, 500 гармат, там, чи 700 БМП, чи бронетранспортерів. Відповідно, це би змінило хід зразу війни, моментально. А не маючи зброї, ти не можеш наступати, тебе нема снарядів, там нема достатньо боєприпасів. Це дуже важко. Тому на сьогодні ми маємо робити, в першу чергу, політики, постійно робити заяви, політичний тиск. Ми маємо дипломатію використовувати так, що тиснути на наших партнерів, що, люди, якщо ви хочете, щоб Україна перемогла, давайте зброю. Ви 50 років готувалися до війни з Радянським Союзом. Ми спеціально створили країни НАТО, так? Ви мільярди викидаєте на їхнє утримання. Сьогодні одна
Україна замість всіх країн НАТО воює, бореться, вмирає, все, що має робити. Вам нічого треба робити, вам просто треба дати нам зброю. І все, ми цю війну би виграли, і питання було б закрито раз і назавжди. А ця гонка зброї 50 років, про яку ви там розповідали, готувалися до вас повні склади, там кілометрами, десятками кілометр забиті тими снарядами, літаками і танками, то сьогодні нам не потрібно це все. Просто частинку передайте, маленьку цю частинку, і ми виграємо. Але ми бачимо, що йде така спротив, якась підкилимна гра, таке протистояння, що не зацікавлені в швидкій нашій перемозі. Всі хочуть, щоб ця війна, багато хто, верніше, хоче, щоб вона затягнулася надовго, бо ніхто не хоче, щоб тут народилася нова країна-лідер, переможець, найсильнішою армією в Європі, так, моральний авторитет, на яку будуть всі рівнятися. Тому йде якась така внутрішня конкуренція, в тому числі і в Заходу, і в першу чергу в Америці, що якась гра. І я вважаю, що це для нас воно має дуже негативні наслідки, тому що затягування передачі на зброї, те, що не працює сьогодні ленд-ліз, що ми нічого по ленд-лізу не отримували, жодного боєприпасу, жодної вінтівки, то це тільки затягує цю війну. Тому чим довше війна затягується, тим, на жаль, будуть більше втрати, на жаль, більше наших хлопців загине, і це боляче. Зеленський говорив, що мені так запам'яталося, що нам не потрібні ваші військові. Нас військові можуть їздити так само на ваших танках, на гарматах, так, цим всім користуватися. Ще краще. Та, звичайно. Вони, ще б хотіла вас запитати про настрої на передовій. Кажете, росіяни ще мають чим стріляти і хочуть там кожен божий день. І як взагалі себе почувають бійці? Бо багато хто, напевно, з сімей знає, що на Бахмуті тяжко і все ж таки зв'язку там, напевно, немає, то можете важко заспокоїти. Важко, зв'язком проблема, так, з боєприпасами проблема. В нас є боєприпаси там, чи тільки зброї для того, щоб тримати оборону, так? Ну, ми не можемо наступати, тому що, щоб наступати, тебе має бути перевага декілька разів. Сьогодні перевагу декілька разів має російська армія. Тобто вони кількість стволів, кількість гармат їх перевищує, і в тому числі боєприпасів. Якщо ми приїжджаємо там до наших хлопців, у них там 152 калібр, так, а снарядів до них практично немає, розумієте. Ну, вони не можуть робити наступ, тобто це нереально. Тому настрій хлопців у нас бойовий. Звісно, що ніхто не збирається щось там розпускати, якусь там паніку. Чи ні, всі категорично налаштовані тільки на перемогу. На остаточне вибити москаля, остаточно зачистити нашу територію від ворога, звільнити кожен клаптик української землі. Але просто хлопці вони жаліються, що дайте нам важко озброєння, дайте нам наступальну зброю. От те, що потрібно. Сьогодні пройшло 9 місяців, чи там вже 10-й пішов, так, від початку повномасштабного вторгнення, а її немає. Оце цикання, знаєте, пепетками, там, каплями тої зброї, то, що вони передають, і це ні про що, там, пакетна допомога. Вона така сума, а реально до України там доходить тої зброї, як кіт наплакав. Тому, звісно, ми воюємо в тих умовах, яких є, і це дуже складно. І тому хлопці кажуть, було б у нас зброя, ми б давно вже цю війну закінчили, виграли, і на цьому поставили б питання крапку. Ви відвідали, так розумію, побратимів з легіону «Свобода», і чи багато їх там воює дуже так само? Дуже багато. І втрат мають багато, і багато там воюють. І, ну, тобто, не хочу цього всього розповідати, але насправді наших побратимів з легіону «Свобода», які це у себе, є батальйон «Свобода» окремо, це він в 4-й там штурмовий Національної гвардії підрозділ. Але є легіон, який в себе охоплює всіх свободівців, які там в'ють в різних частинах. Тобто будь-які там 5-та окрема штурмова бригада, там чи Карпатська Січ, це ще це там 80-та там. Всі, хто дає, чи 45-та, то саме Олексій Кайдой, до речі, зустрічався, він 45-ті. Тобто, я бачила фото, так та, було. Та. Тобто вони по різних розглядах. Це включає Легіон Свободи. Тобто це неформальне об'єднання всіх свободівців, які зараз в Збройних силах. Ну, туди можна ще дорахувати нашу волонтерську службу свободи, яка теж допомагає постійно, возить допомогу. І, звісно, що розповідає всіма, з ким ти зустрічаєшся, всі, в принципі, дайте самі розповідають. Ми готові. Є настрій бойовий, готовий наступати, вибивати ворога, нема що. Нема снарядів, нема зброї, і це дуже важко. Ще трішки про плани на наступний рік. Як плануєте налаштовувати депутатів обласної ради на плідну працю? Що плануєте вже в наступному році? Адже, каже президент, він у нас буде вирішальним. Тому як буде налаштована ця робота, розкажіть. Знаєте, я хотів би сказати, що цей рік, незважає, що там так на війну, ми там провели 5 пленарних засідань, ми депутатами збиралися регулярно і вирішували всі життєво необхідні питання для області.
Звісно, що війна внесла великі корективи, але сподіваємося, вже цього року ми наближаємо нашу перемогу, і планом у нас залишається бідні такі були. Тобто так, ми інтенсивно нарушуємо взаємозв'язки, контакти з міжнародною діаспорою, там, з нашими міжнародними партнерами, залучаємо їхню підтримку, гуманітарну допомогу, там, інвестиційні проекти, ті самі же, коли мене запрошували на форуми там, по відновленню відбудови України, ми завжди презентуємо Тернопільщину. Ми розповідаємо, що Тернопільщина – перспективний регіон, який в центрі Західної України, яка має велике майбутнє, і тут, окрім того, що патріотичні люди, то ще дуже працьовиті, люди розумні, яким можна багато зробити цікавих інвестиційних проєктів реалізувати. Тому ми, звісно, це будемо і далі робити. Наступний рік заплановано декілька форумів з цього приводу провести, зацікавити міжнародних партнерів, інвесторів до нашої області. Ми вже почали процес релокації, це внутрішні інвестиції, так? Це ті підприємства, більше 100 підприємств, які працювали на Сході, зараз переїхали сюди, в нас в область працює, тому що в нас є безпечна область. Тому в цьому напрямку будемо працювати і надалі. Звісно, що є багато планів, але все теж має коректування, як буде відбуватися ситуація з війною, що буде відбуватися з питанням світлом. Це все воно грає роль, тому що багато навіть хто з підприємців, там, наприклад, там, очікують, чи там вони дивляться, як будуть відбуватися події. Якщо все заспокоїться, вони готові далі вкладувати інвестиції, будувати, створити робочі місця. Якщо ситуація погіршиться, так як все постійно нам розповідають, що може бути чергове вторгнення там з Білорусі, так, у нас на захід. І звісно, така інформація вона не не дає надії для інвестора додатково вкладувати кошти, інвестувати в наш регіон. Тому сподіваємося, що стабілізується в наступному році, що ми, звісно, вже будемо мати перемогу, що виб'ємо противника, і тоді інвестиції сюди, звісно, вже підуть, і ми зможемо будувати, створювати робочі місця, підприємства і так далі. Хоча, незважаючи зараз, ми в цьому році теж були перемовини з багатьма компаніями, деякі вже походилися зараз в Кременці, будемо будувати підприємство по виробництву там матрасів, так, і це теж компанія сама іноземна з Гонконгу, власник, і так що процес йде, хай повільно, але він йде. Але бюджет не планували у цьому році на наступний. Ні. Чому так, поясніть людям, як це буде відбуватися? Отже, у нас бюджет практично зараз перейшов у управління військової адміністрації. Кошти залишилися всі вільні, вони передали перше на Збройні Сили, віддаємо. Є 590 постанова Кабінету міністрів, яка забороняє витрачати капітальні видатки. І відповідно, відсутність капітальних видатків, ми не можемо робити ту саму реконструкцію, будівництво, все інше, бо це є капітальні видатки. Mm-hmm. Тому, на жаль, але ті всі наші проекти, вони є заморожені. Коли ми ж сподіваємося, що в наступному році будуть зміни, і коли вже будуть зміни в ту 590 статтю постанову Кабінету міністрів, то відповідно ми після того зможемо вже кошти направляти на реконструкцію і капітальне будівництво. Якщо спрогнозувати, раніше було у Верховній Раді, чи будуть якісь зміни, чи приймуть, ви кажете, цю статтю? Постанову Кабінету міністрів, я думаю, що після Нового року будуть зміни. Сподіваємося на це, принаймні. Сподіваємося. Я сподіваюся, що ви за рік зробили такі висновки, і зараз ви можете також звернутися до тернополян, чогось їм побажати напередодні Нового року, ще Різдва другої дати. Сподіваюся, вже, напевно, на наступний рік ми перейдемо на 25. До речі, перед цим хочу вас запитати, коли ви святкували? На фронті 25-го, чи ще будете 7-го їхати десь до батьків? Я думаю, що я вдома буду з батьками, так, ще 7-го буду вдома, так. Тобто батьки ще не перейшли, а ви вже в процесі. Так. Добре, зараз ви можете звернутися до тернополян, побажати чогось напередодні Різдва, Нового року. І я хочу побажати нашим тернополянам залишатися такими, як вони є, справжніми українцями, патріотами своєї землі, дійсно високодуховними, моральними людьми, які вірять в свою країну, вірять в Збройні Сили України і роблять все для нашої перемоги. Тому що лише сьогодні, коли ми є разом, коли ми є великою родиною, коли ми є згуртованою такою родиною, ми зможемо вистояти в тому протистоянні і перемогти. Тому бажаю всім щасливого Нового року, хорошого Різдва, хай новонароджений Ісус Христос принесе кожній родині нашій тільки достаток, а саме основне мирного неба і перемоги. Оце я хотів би побажати, щоб ми якомога швидше відсвяткували нашу перемогу. Так що віримо в Україну, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройним силам і разом працюємо максимально на 100%. Кожен на своєму фронті, викладаємося як можемо, тоді вона буде, ця перемога, швидка. Тому що самотужки Збройні сили нічого не зроблять без нашої підтримки. Тому що сьогодні, щоб один воїн
міг бути забезпечений, то 10-12 чоловік має працювати на його забезпечення. Це офіційна статистика є, і тому ми не можемо бути осторонь вдома, а солдати без нас виграють цю війну. Це нереально. Тобто вони, ми маємо постійно їм допомагати, підтримувати, все для того робити для спільної перемоги. Інакше перемоги не буде. Але я переконаний, що ми сильна нація, ми гідна нація, ми смілива нація, якою захоплюється весь світ. І те, що ми сьогодні демонструємо, що ми дали по зубах такій країні-агресору, так, такі брутальні сили, і Московії, так, де, яка має найбільший ядерний потенціал в світі, ти величезну таку армію, і вони зламали в нас зуби. Це говорить, що ми сильніші, у нас сильний характер, і ми переможемо. І в тебе треба ці просто все вірити. Більше поїздок на фронт у вас не заплановане, так розумію, вже кінець? Цього року ні, вже поїдемо після свят. Також збираєте команду, ну, як же. І може відкрити нам, що повезете на наступний раз. Може якось долучитися грошей, так, щось таке. Ми знов все потрібно замовляти: квадрокоптери, тепловізори, автомобілі. Це розхідний матеріал, якого треба постійно, і це треба збирати на це кошти. Дякую. Дякую, що були сьогодні у нашій студії. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у студії програми «Акценти» був голова обласної ради Михайло Головко. Дякую, залишайтеся із ТВ4.